Доброго вечора, шановні глядачі. І сьогодні вирішив вам знову показати баштанчик трохи. Арбузик. Сьогодні в нас 26 червня, якби вже на півдні, кажуть, достигають. У нас сорт середній, на початку травня саджений. Він такий, ну, для середнього він як наче нормально розвивається. Сорт, нагадаю, троянда південного сходу. Він росте невеличкий, він сухостійкий. Зараз його тут трошки на крайні карчі хватає шланги. Ну, краєчок так попалить трохи. Та просто шлангу його кидаю, ну якби дав усі які пилончики. Вже добре так. У нас були дажі, та йому трошки хватило. Просто він шлангочку кинув. Поливаю, якби. Це тут, де більш залитий край. Він, як ви бачите, без капельки. Край у них 15 метрів, трошки мульчування соломкою. Але він вже, в принципі, сам себе непогано закрив. Сімена дешові, якби не бренд який-то там. Не Сінгента, не Шмента. Тут, де не палить, звісно, він є. Де менше палити. Це трошки менший. Звісно, десь і більшого тут проходив, дивився. Так. А диня не повна, подивися, як сорт називається. Так, навгад взяв вже, все. Так, ось це все. Де менші, де більші, малесенькі отакі. Також непогано закладається. Також нагадаю, що ми йому робили. Після всходово в фазі 2-4 листків полили, в основному 3 листа було. Крайні рідкі корнівіна додавив трошки, геть там небагато для розвитку. І все, 3 дні назад культивували, я знаю, 50 метрів прироста за 3 дня. Якби сонечко пішло йому, добре, вологи трохи хватає. Ну, де менше вологи тут попадало, звісно, він слабший трохи. Але вже закладка непогана. Тут як лощинка у нас. Лощинка по хата раніше було дві сторони, так воно на роки і лишилося. Зад трохи слабший, там де менше вологи. Значить, вологу любить, хоч не хоче. Та вже і пройти тяжко. Як садив, думав, 1,40 м, якби він без поливу, думав, не затягне, ну, може там десь усе ще розвиватися і розвиватися йому. Все, ну, різні варіанти є, ну, в принципі, так і ж договорю. І бор в стадії, саме він починав цвісти, перші квіточки появились і дав йому бору. Бор для того, щоб процес цвітіння покращився. І зараз подивимося, що в нас тут робиться по динькам. Диньок в мене небагато, 5 рядочків по 50 метрів, 140 міжряддя. Ну, в принципі, так, зараз ми зайдемо. Ой, вже тяжко пройти зараз. Він ще, я ж кажу, ще в стадії цвітіння, перші вже пішли, відцвітають, да, от як. Усе, деякі усе тільки відцвіли, тут усе дещо починає цвісти, і ось, а ці ще перші квіти були, і бор на них попав, от там, то може, думаю, як, ну, в стадії цвітіння, я ж кажу, це тільки первоначальна стадія влюбленості їхньої було, і ось такі вже дурнесенькі диньки є, там бачите. Оцих таких прям перших, ну, в середньому, ну, не на кожному кусті є перші диньки. Видно, які на пару днів раніше розвинулись, ті й є. Так що приблизно така ситуація, перший край полиєм, я ж кажу, бо не західним словом полиєм, де шланги вистачає. І знову ж таки, зараз оці ж відключення електроенергії, як воно вийде поливатися ж. Навіть краєчок, я думаю, що
нам просто фізично не вистачить часу на такого. Розвивайся повноцінно. Де більше, де менше. Так що так. Слідкуйте за каналом, далі буду показувати, як воно все буде рости, як воно буде розвиватися. О. Це дивіться, то також гарненький. Ну, для себе як виводи зробив однозначно. Для корня, для розвитку корня в стадії 2-4 листків треба давати обов'язково щось, щоб він вкорінився. В нього корінна система слабенька. І розвивати його трошки треба. Тут хоч не хоч, іначе діла не буде. Де краще і полив, воно прям видно. Тож, шановні глядачі, до нових зустрічей. Всього вам найкращого.